День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначили в Ужгороді. До пам'ятника «Скорботна мати» поклали квіти військові, жителі міста та представники місцевої влади. Серед присутніх був і Михайло Куцькір. Чоловік воював в Афганістані. Каже, понад 5 тисяч закарпатців захищали суверенітет іншої держави. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Це не тільки афганці, розумієте, але афганці більш кривава війна, тому присвятили до події, до виводу, коли закінчилися афганські війська. Я вам хочу сказати, я сьогодні спеціально вибрав, якщо Афганістан, да, де наші іменно закарпатці виконували свій інтерсальний обов'язок. Афганістан 2597 чоловік, Чехія 2127 чоловік, Югославія 130 чоловік, Ангола 26, Ірак 83, Єгипет 103, Кувейт 2 чоловіка, Ліван 12 чоловік, Куба 15 чоловік. В'єтнам 15 чоловік, Корея 2 чоловіка, Сирія 9 чоловік, Сомалі 3 чоловіка, ОАР туди ще називалася 25 чоловік, Таджикистан 2 чоловіка, Алжир 2 чоловіка, Ємен 1 чоловік, Китай 1 чоловік, Острій Даманський 4 чоловіка, Косово 1 чоловік і Угорщина 191 чоловік. Достойні поваги, тому що де би їх не відправила, чи та держава, в якій ми були, чи в цій, вони виконують із гордістю, із всіма повагами виконують свій обов'язок, в якій би країні вони не були.